Сили антитерористичної операції продовжують наступ. Звільнено від бойовиків населений пункт Попасна. Терористи тікають з Первомайська, а з Луганська масово виїжджають люди. На вокзалі величезні черги. Доводиться стояти за квитками по 8 годин. Цивільні тікають куди завгодно, аби тільки вижити. Адже через терористів за останні місяці в місті загинуло понад 250 людей. У ці години теж триває зачистка Лисичанська, а трохи раніше наші військові звільнили від терористів з Сєвєродонецької, Луганської області. Важка ситуація в Донецьку. За словами мешканців, територія навколо залізниці і Донецького аеропорту вщент розгромлена. Майже повністю зруйновані села довкола столиці Донбасу. У місті постійно чути стрілянину, вибухи. Околицями спокійно їздять танки з російським триколором. І зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Курніюк. Він працює на Донеччині на одному з блокпостів. Тарасе, я вас вітаю. Буквально хочу спитати за останню інформацію. Терористи обстріляли в Луганський аеропорт з Граду. Чи щось говорять про це у штабі антитерористичної операції? І яка у вас остання інформація? Доброго вечора, Олена. Так, дійсно, терористи о 16:30 обстріляли аеропорт в Луганську з установок Град. Поруч зі мною речник антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський. Я пропоную почути від нього останні новини із зони антитерористичної операції. Отже, пане Олексію, які міста сьогодні були звільнені? Власне, де триває зачистка? І розкажіть, будь ласка, от сьогоднішню картину у зоні АТО. Сьогодні було звільнено місто Сєвєродонецьк. Проходила зачистка в місті Лисичанськ та Попасна. Обстріли сьогодні велися в наступних не населених пунктів, а блокпостів в населених пунктах. Макаров були обстріляні з мінометів, Металіст. Були обстріляні аеродром Луганськ з установок Град. Також сьогодні були обстріли проведені з району Російської Федерації. Це були обстріляні блокпости в районі населених пунктів. Двічі була обстріляна Дубровка та блокпост в населеному пункті Дьяково. Це, я так розумію, власне, це те, про що говорив міністр оборони сьогодні на зустрічі з журналістами, що Російська Федерація поставляє бійців та, власне, і озброєння, і вони влаштовують такі провокації на кордоні, правильно? Так, ну я, власне кажучи, пов'язав би сьогоднішні обстріли з боку Російської Федерації після вчорашньої провокації, після обстрілу мінометного терористами з району Дмитрівки, вони стріляли по кордону з Російською Федерацією. Можливо, це й стало причиною того, що сьогодні нас атакують з боку Російської Федерації. Пане Олексію, ну вчора штаб АТО заявив про те, що звільнено Дзержинськ, місто поблизу Краматорська. Ми сьогодні збиралися туди їхати робити репортаж, однак керівництво АТО заборонило нам категорично. Там досі небезпечно. В чому там, яка там ситуація? Чому там досі небезпечно? Хочу зазначити, що вчора наш оператор, який знаходився в місті Дзержинськ для підняття прапору, були обстріляні та на протязі 8 годин знаходились під обстрілом. Залишились дрібні банди терористів, які постійно докучають військовим та представникам Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні була обстріляна автомобіль Міністерства внутрішніх справ. Це з лісопосадки був зроблений вистріл із міномету. Тобто це мінометний обстріл фактично, так? Так. Так, саме тому міністр оборони заборонив сьогодні виїзд в той регіон. Там сьогодні була проведена ретельна зачистка, і я думаю, що завтра вже ми зможемо там відвідати це місто. Пане Олексію, ну як сьогодні у штабі АТО відреагували на заяву Валерія Болотова, керівника так званої Луганської Народної Республіки, про те, що його армія піде завтра у контрнаступ? Він дав такий наказ. Чи готові українські збройні сили от якось реагувати на цю інформацію, якщо дійсно буде контратака, чи готові ми її відбити? Я хочу сказати, що заява пана Болотова безпідставна, його військо малочисельне, і якщо не буде підтримки з Росії, на що він дуже розраховує, то його всі виступи схожі на дитячий елемент. Ясно, дякую вам, пане Олексію. Олена, ми залишаємося в зоні АТО і шукаємо нову інформацію для вас. Дякую, Тарасе. Це був Тарас Курніюк. Він працює неподалік штабу антитерористичної операції на Донеччині. Я нагадаю, що сьогодні бої тривали в Сєвєродонецьку, Лисичанську. Звільнено населений пункт Попасно.